вышел новый сингл группы «Плачущий». Мальчики, это все для тебя! Все только для тебя, крошка. Сегодня тебе исполнилось 16. Все внимание к тебе, все подарки тебе. Ты в центре всего. Все для тебя, Перл. Новый сингл «Плачливый девчонка». Данас Миси главна.乐团发行新单曲了，你是女主角。Сьогодні все для тебе, тобі 16 років, всі дивляться на тебе, чого ж забажаєш ти? Сьогодні справжньою перлиною засяє вона. Сьогодні все для перл, з днем народження. Так, сьогодні все для мене, мені 16 років. Я хочу музику, платтячко і все, що блищить. Дайте мені це негайно! Кожна істота на цій землі має всміхнутись мені. Сьогодні все для мене, для мене, для мене. Для кого? Для мене!